Це День Незалежності України, святкування на екваторі. Це Рівне, це слово, яке ви сформували, це місто, яке ви формуєте. Це Україна, яку ви формуєте. Отож, ще раз, запускаємо кульки на рахунок 1, 2, 3. 1, 2, 3, поїхали! Рівняни, з Днем Незалежності вас! Тепер поаплодував один одному за те, що ми такі прикольні і зробили такий класний флешмоб. Ну, ось бачите, тепер всі можуть побачити, як ми тут класно з вами святкуємо День Незалежності. А тепер до дівчат із Пешіон підкріпилися і на центральну сцену екватора, щоб...